У 2008 році, це вже, слухайте, пройшло 13 років, я тоді, як голова парламенту, підписав разом з тодішнім президентом і прем'єр-міністром звернення до країн-членів НАТО надати Україні план дій щодо членства. Ну, що таке план дій щодо членства? Це, знаєте, як вступні іспити перед тим, як стати вже гідними членами Альянсу, або як вступити до цього великого союзу. Минуло 13 років, але, на превеликий жаль, віз і нині там. До сьогоднішнього дня ми не отримали плану дій щодо членства. І тут є як домашня робота України, так і політична відповідальність наших західних союзників. Кожен повинен прийняти для себе рішення. Наше рішення однозначне. І це рішення закріплено в українській конституції. Україна повинна стати членом Європейського Союзу і НАТО. Ця дорога є довга, але ця дорога повинна бути пройдена. І в 2008 році було рішення Бухарестського саміту. Владимир Путін, він, напевно, погано читає, або йому не дали можливість нагадати про те, що вже саміт НАТО у 2008 році прийняв по відношенню до України. Тому що він поставив під питання. «Ми не знаємо», – сказав Путін, – «нам ніхто не дав гарантій, що Україна не буде членом НАТО». Владимир Владимирович, вам дали гарантії, що Україна буде членом НАТО. Це написано в резолюції 2008 року Бухарестського саміту. Там пряма мова. Ми сьогодні вирішили, що Грузія і Україна будуть членами НАТО. Вам вже все відповіли. Там так само пряма мова про те, що Україна і Грузія отримують план дій щодо членства в НАТО. Сьогоднішній світ, він з одного боку став надзвичайно прогресивний технологічно. І ви, як молоді люди, от я дивлюсь там по своїй меншій доньці, вона набагато більш просунута всьому в технологічних інноваціях, ніж я, просто в десятки разів. Ви є поколінням нових технологій. Ви є новим поколінням. Ви є «you are new generation». І в цьому новому поколінні всі світові технології повинні зробити життя людини довше, безпечніше, здоровіше, щасливіше і краще. І начебто в сучасному світі ми вже освоюємо нові планети. Ну, погляньте на програму НАСА, на марсоходи, навіть на вакцину Pfizer-BioNTech, яка базується на МРНК. Тобто це вже завтрашній день. Але всі ці нові технології нам не дають відповіді на старі виклики. Як боротись зі злом? На наших з вами кордонах оселилось зло. Зло живе в Кремлі. Його прізвище Путін і вся російська машина. Зло живе в Мінську. Його прізвище Лукашенко, який знаходиться повністю під Путіним, який знищує людей. І це зло загрожує нам. Для того, щоб це зло побороти, ми повинні бути разом. І це повинні усвідомити наші західні партнери. Вони не справляться без нас, ми не справимося без них. Сьомий рік на теренах Європи йде війна, яка розпочата Путіном проти незалежної України. Сьомий рік ми боремося. Сьомий рік ми отримуємо підтримку від Заходу. І сьомий рік ми очікуємо, коли Захід прийме політичне рішення щодо надання плану дій щодо членства України в НАТО. Я далі залишаюсь оптимістом. Я далі вірю в те, що ми все-таки це досягнемо. Мало хто вірив, що ми вистоїмо проти російської агресії, але ми вистояли. Мало хто навіть вірив про те, що Україна отримає безвізовий режим, але ми його отримали. Ми вже дійшли до того, що наші європейські друзі
повірили в те, що Україна вже член Європейського Союзу. Пригадуйте, декілька днів тому два велосипедиста з Німеччини вирішили перетнути український кордон без будь-яких пунктів перетину, усвідомлюючи вже, що Україна член Європейського Союзу. Я вам скажу чітко, вони не помилилися. Вони трошки в часі зарано приїхали, але загалом вони правильно все зробили. Україна буде членом Європейського Союзу і Україна буде членом НАТО. І цей форум ми присвятили для того, щоб світ почув позицію української молоді, позицію українського майбутнього. Ваше бажання, вашу віру, ваше сподівання і ваше бачення України успішної, європейської, безпечної, члена Європейського Союзу і НАТО. Ми за НАТО. Героям слава!